Вітаю вас на каналі Кобзар Beats. І сьогодні хочу вам розповісти про неймовірний набор інструментів та голок для бісероплетіння, який я знайшла на AliExpress. Тож, давайте дивитись детальніше. Розпаковка скарбу з AliExpress. Так, що у нас тут є? Два нитковдівача для голочки. Бачите, які тоненькі ці штучки. Далі пінцет. Напевно, це більш для намистин, ніж для бісеру. Давайте спробуємо. У мене тут є намистинки. Ну, да, хватає добре. Так, пінцетик. І ось такі ножиці. Подивіться. Вони трошечки в маслі змазані. Давайте протремо. І ось я беру, наприклад, ниточку Титан 60. І давайте відріжемо. Ох, гострі. Клас. Давайте ще. Супер. І кінчик, самий кінчик. Угу. Суперові. Так, ну і далі справжній скарб. Голки. 58 голочок. Зараз додам скрін, які саме різного розміру, різного діаметру на будь-які види робот. І давайте далі протестуємо їх на те, як бісеринки по них проходять. Отже, я зробила ось таку вибірку з усіх видів голок. 4 звичайних зі звичайним вушком і 4 ось такі подвійні. Давайте будемо тестити кожну. Угу. Так, беремо нашу ниточку Титан. Де наші ножиці? Відрізаємо. Далі, голковдівач. Беремо найтовщу голку. Так, просовуємо. Я ще трохи дивлюсь у камеру, щоб розуміти, що там та як. Опа, все, ниточка у нас вже тут. Далі, що хочу сказати про найтовщу голку. Ось це у мене Preziosa 10, це Miyuki Delica 11. Найтовща голка для десяточки не підходить. Десятка не пройде. Але ми не засмучуємось, бо бісеринки доходять майже до вушка. Тобто за допомогою довжини цієї голки, 10 чи 12, напишу текстом, бо не пам'ятаю, ми можемо зафіксувати рядки нашого гердану або браслету. Дуже достатня довжина. Ось вони спокійнесенько доходять до вушка, легко. Так, Miyuki не пам'ятаю, здається, теж не проходить. Таких голок у наборі 10, тобто інші 48 нам для роботи підходять. Ну, таке, не дуже. Трошечки проходять, але краще її не брати. Ось нею, напевно, краще просто все фіксувати. Ось цю затестили. Так, беремо іншу. Вона теж чи 10, чи, здається, 12 см. Так. Протягуємо. Ой, щось зробила не то. Протягнули. Так, наш бісер Preziosa. Набираємо. Бачите, легко проходить. Спускаємо. Miyuki Delica 11 розмір. Вони трошки товщі, ніж поні, тому, мені здається, не будуть так гнутись. Цю перевірили. Наступна. Так, наша ниточка. Опа.
Преціоса. Хоп, пройшла. Так, ну, у мене вискочила нитка, вже не буду зараз заправляти. Міюкі. Легко проходить. Так, протестували. І ще одна залишається з вушком, найменша. Ой. Нитка вже розслоїлась трошки. А тут, бачите, не хоче титан ниточка проходити у подвійне складання. Виявили і таку проблемку. Але бісеринки пройдуть. Тобто, якщо у вас буде титан трошечки тонший, а не 60, або в одне складання титан. А зараз я ще спробую в одне складання без голковдівача. Бісеринки проходять. Так, беремо наш титан. Ось, все, титан проходить без голковдівача. Все, супер, підходить. Так, далі наші голочки з ось цими подвійними вушками. Ну, ниточку я сюди не засовую, це і так зрозуміло, що ниточка сюди пройде. Одягаємо бісериночки. Так, хоп, проходить. Проходить. Ну, тут ви зрозуміли, що тут пройдуть всі бісеринки. Посилання на цей набор у моєму телеграм-каналі та в описі під цим відео. Переходьте, замовляйте, використовуйте з радістю. Теж все проходить. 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 І найменша голочка. А ще підписуйтесь на мій канал. І Телеграм, і Ютуб. А то що то ви? Там багато цікавого і мені цікаво спілкуватися з однодумцями. Все, наш огляд завершено. Голки пройшли тест-драйв. Рекомендую усім. Та ще й цей крутезний чехол, ну скажіть, красота просто.